Вечір добрий, вітаю усіх з прийдешнім Новим роком. З вами у студії «Підсумки тижня». Сьогодні ми розкажемо вам про усі тижневі події. Міські обранці завершують усі роботи до Нового року. Прес-конференція голови Самбірської райдержадміністрації. Виставка про жіночі історії. А зараз детальніше про ці події у наступних сюжетах. Початок нового року і передріздвяний настрій підштовхнув депутатів Самбірської міської ради завершити довготривалу 18-ту сесію Самбірської міської ради. 27 грудня п'ятим пленарним засіданням завершила свою роботу 18-та сесія Самбірської міської ради. Депутати розглянули близько 70 питань. Одностайно прийняли питання щодо надання земельних ділянок учасникам АТО і родичам загиблих воїнів на Донбасі. Правда, надалі залишаються вакантними посади керуючого справами, секретаря ради та профільних заступників. Крім цього, відбулася ще й позачергова сесія, на якій депутати затвердили головний кошторис, бюджет Самбора на 2017 рік та статут громади. Відбулася прес-конференція голови Самбірської районної державної адміністрації Миколи Фрея із місцевими засобами масової інформації, на якій Микола Фрей прозвітував про роботу району за цей рік, відповів на питання журналістів і привітав жителів Самбірщини із Новим роком. Шановні друзі, можу собі легко сказати, що ми за той рік, який я працюю в адміністрації, стали друзями. Тому що в той чи інший спосіб завжди ми, як адміністрація, виконуємо свою роботу і маємо договори повноваження від районної ради. І завжди висвітлення тої чи іншої інформації, а в першу чергу ви, як засіб масової інформації, протягом року завжди писали і з добрими відгуками. Можливо, ми десь були наші недопрацювання, але, по крайній мірі, були намагання і старання, щоб наша робота була якісною, щоб це оцінили люди. Тому що я ще не тільки як голова адміністрації, ще депутат районної ради, представляю Луківський округ, який вже люди вже другий раз мені в 10-му році перший раз я був обраний депутатом районної ради, а відповідно рік назад я був обраний депутатом районної ради вдруге. Але я зараз, в принципі, сьогодні наша прес-конференція буде так побудована. Я просто пропоную два етапи. Спочатку я коротенько розкажу, що нам вдалося реалізувати в 16-му році. Можливо, є моменти, які не вдалося реалізувати. А в другій частині нашої спільної прес-конференції, я думаю, що у вас буде можливість задати ті чи інші питання. Я буду старатися в повній мірі дати вичерпну відповідь на ці питання. Ну, ви знаєте, я 29 січня цього року указом президента України Петра Олексійовича Порошенка був призначений головою адміністрації. До цього часу, з 1 грудня, я виконував обов'язки в адміністрації. В цьому році я собі завжди роботу побудував і так бачу, що було 4 основні напрямки. Це були дороги, це проекти, мікропроекти, Державний фонд регіонального розвитку, субвенція соцеконому і бюджет розвитку області. Відповідно, нам вдалося спільними зусиллями, згідно всіх програм і проєктів, більше 100 мільйонів було залучено коштів в вигляді тих чи інших субвенцій на території району. Значить, що ще хочу сказати, що в цьому році нам вперше, напевно, я робив собі такий аналіз, вперше за останніх 15 років у нас не було перевиконання, наголошую, не було перевиконання в районному бюджеті стану на 1 вересня. Тобто, за підсумками серпневими, ми вже в вересні мали перевиконання 800 тисяч гривень, перше перевиконання, яке нам вдалося досягти спільними зусиллями. Більше 105%. Тобто, якщо перевиконання в грошовому еквіваленті повинно бути не менше 105%, тобто від 105% вище. 112-117% було, по місяцях різне було перевиконання. І, власне, я ще хочу сказати, що дуже був складний рік, бо станом, коли був прийнятий районний бюджет, значить нам більше 60 мільйонів нам бракувало на першочергові видатки. Заробітня платня, енергоносії і все, що з ними зв'язано. Але, власне,
оце переконання, і хочу, ну, напевно, досягнення моє, і голови районної ради, та всього депутатського корпусу, адміністрації, що ми цей рік закінчили, в нас нема боргів по заробітній платні. Тобто всі, вся бюджетна сфера і всі, хто фінансується з районного бюджету, в повному обсязі заробітня платня була виплачена. Я рахую, що це спільне напрацювання і, власне, перевиконання це, що, того, що ми досягли, і додаткові субвенції, які нам вдалося спільними зусиллями, які були направлені державою для того, щоб у нас, знаєте, яка була ситуація складна з медиками. У нас починалася з квітня місяця, коли перший додатковий фінансовий транш у вигляді 2,2 мільйони їм на заробітню платню. Ну і відповідно почергово 9,9 мільйонів став дотації було, і останніх нам поступило в район 4,8 мільйона. Значить, став дотації на зарплату медикам і 400 тисяч освітянам. То я просто розказую той додатковий фінансовий ресурс, який прийшов нам у вигляді субвенції на район, і ми відповідно змогли реалізувати і то ж саме перевиконання, яке в нас було, спрямоване було на плащення заробітної платні. Тепер відносно щодо доріг. В цьому році більше 50 мільйонів нам вдалося залучити на ремонт доріг. Перша постанова Кабінету міністрів завдяки нашому народному обранцю, який представляє інтереси свого округу в стінах українського парламенту Дубневич Ярослав Васильович, 37 мільйонів за постановою Кабінету міністрів пішло в цьому році. Відповідно, з обласного бюджету 13 мільйонів також нам прийшло на розвиток інфраструктури і ремонту доріг. Це в основному це було більше 17 напрямків доріг. В основному ремонтувалися дороги загального користування і державні дороги, це Мостиська Борислав і місцеві дороги. Але є ще й прикрий такий факт, що нам не вдалося реалізувати всіх тих планів і задумів в цьому році. І прикро, що більше 5 мільйонів було повернуто в державний бюджет. Насправді в цьому році ми не були готові, навіть не ми не були готові, а не у нас, от ми завжди ті ще радянські часи працював на території Самбора три асфальтні заводи. І я прикро констатую, що в цьому році така кількість коштів, яка виділилася на ремонт доріг, і ми відремонтували 17 кілометрів доріг загального користування, і ми ще могли відремонтувати за ті кошти, які ми не використали, близько 7 кілометрів капітального ремонту ми могли зробити. І, власне, я хочу сказати, що нема в нас субпідрядних організацій, підрядників, які би могли якісно виконувати роботи. На території району є єдиний представник пустомитів ДЕД, це є філія номер 5 пустомитського ДЕДу, колишній райавтодор. Вони виконали два напрямки капітального ремонту дороги, це Садковичі, межа села Верхівці. Я просто напрямок дороги зараз забув. І Черних острів, також вони дві дороги, які вони реально капітально відремонтували. Так, це є зроблено ними, якісно було зроблено. Ну, відповідно, власником всіх доріг є служба автомобільних доріг, і нам було насправді тяжко впливати на ті чи інші процеси. Але я думаю, що в 2018 році, завдяки прийнятому закону в Верховній Раді, який запрацює про дорожній фонд. І, власне, кошти, які будуть закумульовані в цьому фонді, нам дасть можливість якісніше і більшій кількості відремонтувати шляхи території, дорожнє полотно всіх доріг району. А хочу наголосити, що у нас більше 400 кілометрів загальна протяжність всіх доріг. Це відносно щодо доріг. В цьому році нам вдалося реалізувати на конкурсі мікропроєктів Самбірський район 42 мікропроєкти було виграно, 44 було виграно, але 42 було реалізовано за винятком двох мікропроєктів, які були на території Луківської об'єднаної територіальної громади, але вони були реалізовані за рахунок коштів субвенції, яка пішла на підтримку об'єднаним територіальним громадам. Якщо я вже почав розмову за об'єднані територіальні громади, то в цьому році ті громади, які в нас 8 громад, які були об'єдналися, в загальній сумі, як я вже наголошував, субвенція з державного бюджету на підтримку об'єднаних громад в розмірі 24 мільйонів по різних територіях, там в залежності від території, від кількості населення, було освоєно об'єднаними громадами. Це, звичайно, капіталовкладення, це ремонт шкіл в першу чергу, народних домів, амбулаторій, ФАПів. І тут вони згідно тих своїх планів, які вони собі запланували, це було реалізовано в цьому році. Ну і звичайно, нам вдалося ще багато проблемних моментів, тому що насправді за останній час, на протязі 2-3 років, дійсно була замінена велика кількість вікон в навчальних закладах, енергозберігаючих заходів. І ще хочу наголосити, що в нас в цьому році
масово, всіх об'єктів у нас на території району було реалізовано це проекти щодо встановлення вуличного освітлення. Насправді, коли ми робимо якісні дороги, людей бачиться на увазі, якщо ми вже зробили дорогу, то у людей починаються нові вимоги, вони відповідно вже потрібно облаштування тротуарів, вуличне освітлення і все, що з тим зв'язано. І тому в цьому році всі проекти, які було реалізовано, на наступний рік, я думаю, кількість їх збільшиться. Бо насправді, коли ми, подорожуючи по країнах Західної Європи, ми завжди дивуємося. Тобто, приїжджаючи в ту чи іншу країну, ми бачимо відповідно відремонтовані дороги, відповідно відремонтовані тротуари і є відповідне вуличне освітлення. Я думаю, що ті всі задуми нам вдасться реалізувати в наступних роках. Я ще хочу сказати, у нас тут перед Новим роком приїжджав владика греко-католицької Цабірсько-Дробицької єпархії, і він сказав такі слова, які я собі закарбував. Вчора, власне, я своїм друзям, головам адміністрації, сказав, що ви дуже багато зробили, і вам дуже ще багато вдасться зробити. Але не розчаровуйтеся, тому що насправді ви можете це зробити, але от найбільше, якщо ви розчаруєтеся, що ви щось можете зробити або розвивати чи інші задумані плани. Тепер я хочу ще наголосити, що власне щодо промисловості, в цьому році, ну насправді Самбірський район – це аграрний район, і та кількість підприємств промислових, яка є на території району, я завжди, коли я прийшов, ще будучи першим заступником і вже ставши головою адміністрації, казав, що на пальцях однієї руки можна перерахувати кількість підприємств бюджетоутворюючих сильних підприємств, які власне в нас в цьому році на 40% ми збільшили кількість промислової продукції, і це власне завдяки Уютівському спиртзаводу, Ралівській сонячній станції і приватній фірмі «Білаки», заводу будівельної кераміки «Вістович». Але я, власне, що хочу сказати, що тут вони, збільшивши обсяг і відповідну кількість робочих місць, то в цьому році я хочу сказати, що вони, власне, ми працюємо над тим, бо плануємо на 17-й рік в Колбаєвичах і в Городищі, відповідно, проекти реалізувати по будівництву сонячних станцій, які будуть зразка тої, що зараз побудована в Ралівці. Я вже сказав, що у нас район аграрний, і власне в цьому році завдяки співпраці, завдяки копіткій роботі наших основних агроінвесторів, які працюють на території району, RV Limited, яка орендує 12 тисяч гектарів землі, і Агро-МХП, в яких в оренді перебуває 7 тисяч гектарів землі. Відповідно, в першу чергу це була проведена робота з ними, і вони ту кількість землі, яку вони мають в обробітку, нам і нашим фермерам вдалося збільшити, по-перше, самі площі в обробітку на 5 тисяч гектарів землі, і відповідно, посівні площі в нас в тому році були збільшені на 5 тисяч гектарів землі. І, власне, ті угоди, які заключені між агроінвесторами і жителями району, дали можливість збільшити кількість поступлень ПДФО. І без такого, знаєте, буду казати, це, напевно, є заслуга всіх нас спільних з ради, адміністрації, депутатського корпусу, працівників адміністрації. Ми в цьому році суттєво збільшили кількість поступлення в грошовому еквіваленті податків, а основний бюджетоутворюючий фактор – це є сплата ПДФО, плата за землю, акцизний податок. Є певні напрацювання, є певне порозуміння з керівниками тих чи інших установ, керівників агроформувань, керівників промислових підприємств. Тому, власне, завдяки такій тісній співпраці нам вдалося, то, що я ще в перших своїх словах казав, завдяки такій співпраці нам вдалося з вересня місяця суттєво перевиконувати районний бюджет. Ще, щоб я хотів сказати, що нам вдалося реалізувати в цьому році, ви знаєте, ну, напевно, вперше за останні роки з обласного фонду охорони колишнього природнього середовища було виділено велика кількість грошей для розтворюючих робіт, для берегоукріплюючих робіт. І, власне, для Самбірського району в цьому році було виділено 3 мільйони 600 вигляді грошового еквіваленту. Це найбільші об'єкти, це Бабин. Останній об'єкт, який реалізовувався, це берегоукріплення між селами Бабино і Пеняни, це 1 400 000. Вільшанинська об'єднана територіальна громада, 1 300 000 на двох об'єктах, це в Сприні, розтворюючі і берегоукріплюючі роботи, біля табору в Сприні і на лісі Черхавка. Значить, відповідно, ще були в нас проведені роботи в
Чуплянській об'єднаній територіальній громаді і на території району Городишинській сільській раді. Це, власне, вперше за останні роки така велика кількість фінансового ресурсу, яка була у нас акумульована, власне, для тих чи інших екологічних проблем району. І я ще хочу наголосити, що, власне, в сільському господарстві було в цьому році для районної ради, для підтримки наших фермерів, наголошую, що для підтримки фермерів в цьому році у нас була прийнята програма для підтримки молочного господарства і було виділено 100 тисяч гривень. А в загальному з обласного бюджету, з обласної програми підтримки сільськогосподарських виробників для Самбірської райони було виділено 1 300 000. А також наші фермери брали участь в спільних канадському проєкті. Це, зокрема, фермер з Бабина, молодий фермер з Бабина Буряк, якому вдалося побудувати ферму і завдяки нашому співфінансуванню купити відповідно ту чи іншу кількість корів. І він зараз мав розмову з ним минулого тижня. Він, тобто 10 голів він ВРХ вже мав, і він сказав мені, що він ще 3 штуки ВРХ докупив. Я розумію, що це є певне зрушення, і власне я більше наполягаю на тому, щоб розвивати місцеве фермерство, місцеві люди, тому що це є і відповідні робочі місця, створення робочих місць. Відповідно, це і плата податкова, та й взагалі район аграрний, я думаю, що у нас є певне напрацювання спільно з управлінням сільського господарства. В цьому році ми плануємо 2 кооперативи відкрити, один молочний і один по виробництву органічної продукції, це ягоди. І в нас є в сусідньому Городоцькому районі фірма, яка власне готова дати холодильне обладнання, готова профінансувати ту чи іншу самі саджанці, саму насінневу продукцію і в майбутньому співпрацювати. Тому 2 такі кооперативи на 17 рік ми вже плануємо, щоб вони запрацювали. І відповідно ми будемо всіляко старатися допомагати, щоб реалізовувати ті чи інші плани. Ще б я хотів, знаєте, напевно, це в загальному наша заслуга, тому що ми старалися координувати. І в першу чергу, знаєте, коли особливо на протязі 16-го року, 4-5 хвиля мобілізації, коли приходили воїни, учасники АТО, і я в 2014-2015 році мав можливість бути в складі волонтерських груп, волонтерських таких, знаєте, добрих намірів, які ми їздили на схід завжди до наших воїнів, які захищають Україну на сході. І, власне, ті люди, яких я бачив, бо я переважно старався їхати, і всі наші завжди зусилля були спрямовані, бо так воно є, до земляків вихідців з нашого району. Коли, насправді, коли я проводив такі зустрічі, а після кожної мобілізації я безпосередньо спілкувався з кожним воїном АТО, там була відповідна фінансовий ресурс виділений для одноразової допомоги, який відповідно був скерований їм у вигляді 3 000 гривень в самому грошовому еквіваленті, то я десь завжди старався з ними спілкуватися і завжди їм старався допомогти. Тобто в питанні вирішення земельних питань, в питанні забезпечення, вони мають ту чи іншу пільгу, забезпечення дровами, та й взагалі чисто по-людськи завжди старався вникнути і в той чи інший спосіб допомогти їм. Ну і, звичайно, ви вже знаєте, і всі ми, просто ще хочу сказати, що досить серйозний здобуток, бо на протязі останніх 3 років нам вдалося купити житло для дітей-сиріт. І на виніком став і 16 рік. У 16 році ми закупили за спільні кошти обласного бюджету, співфінансування, коли 310 тисяч дав обласний бюджет, 120 тисяч дав Новокалинівська об'єднана територіальна громада, і районний бюджет виділив 120 тисяч для придбання 4 дітям-сиротам, і був закуплений будинок в селі Черників, і відповідно не могло радувати, бо я сам зараз, маючи можливість час від часу заїжджати до них, живу в селі Черників, і я бачу, наскільки діти готові працювати, наскільки вони задоволені. Насправді, спочатку думаю, як воно буде виглядати, а наскільки вони самостійні зараз. І я тішуся тим, що вони є самостійні і дають собі раду. Задоволені, живуть. От мати можливість потім задати питання. Все гаразд, нема там в них якісь моментів, є ще відповідно, тому що привикають. І в них опікун, їхній старший брат, якщо вже зачепив ту тему, він прийшов з жінкою, бо жінка в його Чайкович, двоє малих дітей, але відповідно треба, тому що 11-12 років, 15 і 17 хлопців, які навчаються в Дробичі, вони ще потребують такої уваги, тому що відповідно є господарські питання там, чи
навіть готування їжі чи прибирання, чи будь-що інше. Але я бачу, що вони задоволені, і вони, я не хочу там перебільшити, що щасливі, але я думаю, що в тому напрямку ми будемо рухатися, і наступний рік ми також будемо цю програму підтримувати, і ми будемо в цьому напрямку рухатися. Ну, ви знаєте, і що, власне, я ще хотів сказати, що найбільш проблемні моменти, які в нас були, бо в цьому році, насправді, я вже говорив, у нас більше 50 мільйонів рахувало на першочергові видатки, це зарплата енергоносії. І найбільша проблема – це було в медицині району і міста Самбора. Ну, так сталося, що фінансування, субвенція, яка приходила місту Самбору і району, все це акумулювалося в районному бюджеті, і відповідно фінансовий розрахунок проводив наше фінансове управління. Але хочу сказати, що цих коштів було недостатньо, і та кількість розвитих штатів, яка навіть на сьогодні є, відповідно, ми проводили оптимізації. В районі у нас було реалізовано Біскутську районну лікарню, Ралівську районну лікарню, було створено два комунальних заклади, це є Рудківська районна лікарня і хоспіс, і також було створено первинний центр медико-санітарної допомоги на базі Рудківської поліклініки. Я до чого хочу сказати, що так, було багато непопулярних кроків, і відповідно та кількість людей, які було загально в бюджетній сфері, більше 180 людей було скорочено, але завжди, ну, я десь дотримуюся такої думки, що щоб організм запрацював, деколи потрібно хірургічне втручання. Тому що всі останні роки, особливо на протязі останніх років, хто ніколи не думав, бо завжди казали, що в кінці року додавлять. А в цьому році досить так жорстко буду казати, таким словом непопулярним, вівся контроль з боку обласної державної адміністрації, обласних фінансових структур, вівся контроль щодо виплати заробітної платні і, вдруге, всіх соціальних видатків. І тому багато зроблено, і я думаю, що, власне, ще я хочу сказати, що, власне, співпраця з об'єднаними територіальними громадами, зокрема районної ради, адміністрації. В кінці року ми були підписані ще додаткові угоди, і вони на медичну галузь виділили додатково ще більше мільйона гривень, власне, на оплату заробітної платні. І тут я ще просто хочу сказати, що весь час ми, в принципі, нас йде розмова заробітна платня, але ми завжди кажемо, чи в галузі медицини, чи в галузі освіти, ми завжди кажемо заробітна платня чи медикам, чи вчителям, але ми ніколи не думаємо про пацієнта, не думаємо про самого учня. Розумію, що складно, але, власне, якщо ми в такому напрямку будемо рухатися і завжди якісь є моменти певні, ми знаємо, що в цьому році вже буде мінімальна заробітна платня з нарахуваннями 3200. Я такий собі проводив аналіз в вересні місяці, якщо би не було того підняття заробітної платні, тобто ми в цьому році ми прийняли бездефіцитний бюджет, хоча там будуть певні видатки, буде нам рахувати на певні видатки, але думаю, що ми з тим справимося, дамо собі раду. І, власне, я робив собі аналіз, у нас бюджет, якщо б залишилося все по-старому і заробітна платня на тому самому рівні, у нас був бездефіцитний бюджет, і ми б мали бюджет розвитку, тобто у нас би десь було ще лишніх порядка 4 мільйонів. Ну, відповідно, уряд прийняв рішення, державний бюджет затверджений, мінімальна заробітна платня 200. Ну, можливо, це підвищить ті чи інші соціальні стандарти, дасть можливість нашим людям в повній мірі, якщо вже відповідно заробітної платні, ну, тобто добробут людей повинен був би рости. Ну, по всіх об'єктах я зараз не буду зупинятися, бо у нас більше 115 об'єктів було реалізовано, я вже називаю, які суми були в нас реалізовані. І тому десь в нас дуже багато амбітних планів на 17 рік, власне, бо багато і перехідних об'єктів, багато що не вдалося реалізувати. Але я думаю, що спільними зусиллями, і зараз саме основне, що ми зараз, тобто тісна співпраця з головами ОТГ, дасть нам можливість прийняття місцевих програм, підтримки місцевого виробника і, власне, створення нових робочих місць. Коротко я розказав про ті всі, власне, досягнення, я буду казати, або ті напрацювання, які були в нас в 16-му році. Я хотів би подякувати, відповідно, дякую районній раді, районним депутатам, обласним депутатам, тому що завдяки їхній підтримці, завдяки їхнім моментам було багато доброго реалізовано і буде реалізовано ті напрацювання, які були в 16-му році, я думаю, буде в 17-му. І, звичайно, я би хотів згадати, що всі значить, проекти, вся реалізація і підтримка тих чи інших проєктів була командою Ярослава Васильовича Дубневича. У цьому році насправді було реалізовано рекордну кількість проєктів,
наголошую рекордну кількість проєктів і рекордне влиття додаткового фінансового ресурсу. Я не хочу помилитися, можна навіть сказати, що, напевно, за всю історію незалежності України в 16-му році додаткового фінансового ресурсу пройшло саме з країни. Ну, я готую вас, коротко я розказав про ті сегменти. Якщо у вас є якісь запитання, можливо, виникнуть якісь такі плани дискусійного, я готові вас висловити, готові вам дати ту чи іншу відповідь. Ви скоросна рада в жовтні місяці Україна зміни до перспективного плану. Зокрема, місто саме шлюбують зі Світловичами. Яка ваша думка перспективи цієї громади, якщо вона буде, але наразі кроків з боку міста саме розвитку Світловича робить? Скажайте, ні, думаю, що є зависи. Ну, ви знаєте, перспективний план дійсно, ви добре сказали, був прийнятий саме з району, і у нас згідно перспективного плану буде бути саме з районом 12 громад. 8 вже є створено, додатково ще буде створена Рудківська, Ралівська, Воютицька і Самбірська об'єднана разом з Трюковичами. Ну, тут складне питання щодо об'єднання Стрілкович, власне, з містом Самбором. Я просто зараз не хочу акцентувати увагу на самих, тобто рішення приймають депутати, але ми просто хочемо сказати, що отримало від об'єднання Самбірський район. Бо ми, насправді, я зараз так просто розширю, хочу дам відповідь взагалі щодо питання об'єднання, а майбутньої громади об'єднання Самбора і Стрілковича. Значить, що дало? Я вже казав, що 24 мільйони в вигляді додаткового фінансового ресурсу на реалізацію тих чи інших задумів для розвитку інфраструктури тих територіально об'єднаних громад в цьому році все-таки Самбірщина отримала 24 мільйони. Відповідно, всі податки вже акумулюються на території тих чи інших об'єднаних громад. І я вже бачу просто контроль, якщо, наприклад, ті чи інші, так склалося, що головами об'єднаних громад стали власне ці голови, які до того очолювали сільські ради. І вони вже тепер починають кожну копійку рахувати. Тобто вони вже зробили аналіз по землі, вони зробили аналіз по надходженню податків. Вони завжди чекали підтримки з адміністрації районної чи обласної. Тобто їм виконали план надходження податку. Тепер вони вже починають кожну копійку рахувати, вони вже починають оптимізовувати, вони вже починають думати. Тобто вони стали господарниками реальними на землі. І я думаю, що об'єднання Стрілковича, тобто моя думка, об'єднання Стрілковича разом з Самбором, це дасть відповідно в першу чергу економічний поштовх місту Самбору. Бо знову ж таки підтримка з державного бюджету, яка би прийшла на ту чи іншу галузь, на той чи інший напрямок, це би дало перспективу розвитку території як самого міста Самбора. Я думаю, залучення додаткових інвестицій, бо насправді місто Самбір в свій час це було досить промислово потужне підприємство. Прикро, що на території міста зупинило багато великих таких промислових гігантів свою роботу, це, зокрема, цукровий завод, який вже знищений, який дуже тяжко буде відновити. Та я не буду зараз перераховувати кількість тих об'єктів, але або навіть ті, що залишилися, вони не в повній мірі працюють. Я розумію так, що якщо б прийшли, якщо б вони об'єдналися з Самбіром Стрілковичем, відповідно Стрілковичі, хто б що не казав, Стрілковичі, і діти навчаються в закладах Самбора, і діти в садік Самбора, і та й взагалі та й працюючих людей, Стрілкович, більшість людей, які працюючого віку, вони переважно всі працюють в Самборі. Як на мене, це була б перспективна громада, вона б мала майбутнє, бо тому що кількість населення і ті всі субвенції, які зараз проходять в місто Самбір, і Стрілковичі, і об'єднати їх, це було б на рівні вище. Як на мене, це нормальне, це є добрий рух. Ну, я вже хочу сказати, що зараз більше в тому відношенні, більше політиканства є, бо насправді депутати сільські, депутати міські, вони є представники тих чи інших політичних сил. І тут кожен по-своєму починає, на свій розсуд, починає говорити, констатувати, які моменти, але всі розуміють, що від того буде перевага і буде покращення для простих жителів Самбора і Стрілковської сільської ради. Ніхто не питає. Тут такі два моменти, я не знав, що ми дорожні 5 мільйонів відправили. Ми не відправили, ми просто їх не освоїли, тому що власником всіх, теж кінець чи? Це основні напрямки, я зараз просто вам хочу пояснити. Ну, там справді більше, ніж 5 мільйонів, я просто не хочу вже, я зараз по напрямку вам скажу, скільки йде і в якому напрямку не освоєно. Ну, тут буває, виходить, така трошки правова колізія, навіть при всіх намаганнях голови адміністрації, контролюючи той чи інший хід будівельно-монтажних робіт з покладки нового асфальту, чи ямкового ремонту, чи середньопоточного ремонту дорожньої галузі,
власником всіх доріг є служба автомобільних доріг. І коли на тендери, тобто пропозиції, коли були виставлені, вони бо всі ті роботи, там більше 2 мільйонів на всіх напрямках було, відповідно мав бути проведений тендер. І коли були, тобто оголошувався конкурс, але не адміністрація, а служба автомобільних доріг, бо власником, я знову ж наголошую, є служба автомобільних доріг. І ми не впливали на ті чи інші процеси, коли були ми такі вже по факту знали, хто буде виконавцем робіт. І власне сам тендер, самі тендерні пропозиції, розкриття тендерних пропозицій було в кінці липня місяця. І так чомусь склалося, що фірми, які, я наголошую, що у нас немає фірм, які б власне виконували ті чи інші підрядні роботи. І на території району це в основному виконувала фірма «Онур», «Дако Плюс» і фірма «Інтерпойл». І власне от вони між ними в принципі десь так були розподілені ті чи інші роботи, але то тільки в Самарському районі, але вони відповідно ті підрядні роботи по всій території області виконували, і вони фізично не встигали робити. І коли поставало питання вже в кінці року, в грудні місяці, навіть вже в листопаді місяці, в другій половині листопада місяця, коли вже погодні умови просто не дозволяли проводити ті чи інші роботи, що просто знаєте, що не заклалася людей думка, і в мене особисто, щоб державні просто за перепрошенням були кинуті в болото, я десь для себе прийняв рішення, ну просто не то, що заборонити, а всіляко, звертаючись в службу автомобільної, в обласну адміністрацію, просто припинити ті роботи, бо насправді вони би просто були витрачені, а це в першу чергу гроші платників податків. І мені було б прикро, коли б люди, звертаючи увагу, вони в першу чергу, вони ж не кожен розуміє, хто і по якій волі прийшов, чи ту чи іншу роботу виконує. Тому я це розумів, і я десь для себе просто вже от ті, я просто вже роблячи плани на 17-й рік, ми розуміємо, що власне оті тендера, от по тих 17 напрямках, які ми проводили, тобто вони відбулися, і якщо відповідні фінансові ресурси, а ми знаємо, що в державному бюджеті стрічкою прописано велику кількість коштів, які прийдуть на ремонт доріг, а ми знаємо, що на Львівщину має прийти більше 4 мільярдів гривень на власне ці всі роботи, то я думаю, де саме скоро воно теж якась частка тих грошей перепаде. І ті напрямки, бо тому що відремонтовано було тільки на ті суми, от напрямки, якщо ми знаємо там умовно за Дністряне Чайку, чи одна з найбільших доріг, не одна з найбільш проблемних доріг, було виділено в цьому році 4 мільйони, вони були освоєні. Але ми розуміємо, що їх замало, щоб відремонтувати, ну принаймні хоча б ямковий ремонт, я вже не кажу капітальний ремонт доріг, але ми десь так, ну. Я розумію, що були багато проблем моментів і в цьому році, і в минулому році та робота, яка була почалася, десь найбільш проблемні моменти ми вже закрили, і ми десь так собі для себе, я собі така слова і думка, і серед, я думаю, що думка серед депутатського корпусу, щоб не розкидати гроші на малі об'єкти, а зробити одну дорогу, тобто планово йти, щоб виконувати, ну, найбільш пріоритетні дороги, тобто якщо візьмемо Никловичі за Дністряне, то ми розуміємо, що так і сільський град на території тих, ну, власне, цього напрямку дороги, вона потребує, тому що велика кількість людей доїжджає і на роботу, і так і так далі для зв'язку. І відповідно дороги загального користування, державні дороги, Мостиська Борислав, Нежанковичі, Стрий, тобто це такі напрямки, бо насправді прикро, коли приїжджають наші чи ближчі сусіди з Польщі, чи німці, чи будь-хто інший за кордоном приїжджає, і прикро дивитися, коли вони просто пальцем показують і кажуть, от ви нібито європейське, нібито наголошую, що нібито європейське господарство, кошти до Європи, а не можете відремонтувати елементарних доріг. Я думаю, що в цьому році, власне, наголошую, що буде велика кількість фінансових ресурсів на ремонт доріг, то нам вдасться зреалізувати найамбітніші плани, найкращі думки на 17 рік. Якщо на то не стільки можливе запитання, протягом року влада і преса писала медикам, що оптимізовуватися, бо зарплати не буде. З другого боку, медики казали, що нам все одно держава не лише піде. Тобто і влада, і преса опинилися в якісь не зовсім зручні ситуації, що ми людям розказували, поки ви не скоротите, не виживете. Вони виявляються нормально дуже. Але ви маєте неправильну інформацію, хоча ви подаєте ту інформацію. Значить, я хочу вам просто сказати, що в Самбірському районі у повному обсязі додали. А знаєте чому? Тому що ми оптимізовувалися. Але є території, Скорівського району, Радехівського району, я зараз не буду пораховувати, яким не виплатно заробітні плані. І власне завдяки тому, що ми оптимізувалися і скоротилися, 180 людей, то, що я вам казав, що було зроблено, і нам додали додаткові фінансові ресурси. І в першу чергу всі інституції фінансові наголошували, що Самбірському району і ми одні з перших отримали додатковий фінансовий ресурс, тому що ми дуже багато зробили. Але наголошую, я зараз не перечислю ті райони, то я так таки вам сказав, я не маю права. Але більше 5 районів не отримали в тому повному обсязі, який потрібно для того, щоб закрити заробітні плані. Я думаю, що
тут ми не тут напевно, ми тут, тобто ми тут не маємо ніяких зобов'язань, і ми дотримали слово, тому що насправді ми скоротилися, і ми дотримали цю зарплату. Тобто добре, що ми тиснули. Ну добре, бо тому що ми отримали зарплату. Якщо ми, наприклад, якщо хтось не отримав, то я знаю, що є територія районів, бо вчора ми були, в нас була рада губернатора, є територія, є більше 5 районів, які в повному обсязі не отримали. Насправді такі. Прийнято районний бюджет дефіцитом понад 10 мільйонів гривень. За рахунок чого ви будете покривати? Знаєте, я зараз, ну, є два штуки, як ви знаєте, коли робилися бюджетні запити в минулому році, і коли нам бракувало, я вже говорив, ну, захмарна сума, найбільше в області бракувало, і після першого перегляду бюджету, розпорядників бюджетних коштів в цьому кабінеті, зразу, тільки при першому слуханні бюджету, ми зразу знайшли кошти в розмірі 10 мільйонів, які просто були. Просто я наведу один такий приклад, ви навіть можете записати, що в минулому році центральна бібліотечна система заклала собі, ну, тобто, 200 тисяч на придбання канцелярських товарів, папір і всі остальні моменти. Я ж зрозумів, якщо вся адміністрація 50 тисяч, ну, тобто, достатньо було, уявіть собі просто 200 тисяч. І коли я переглянув ті всі кошториси, тобто зараз аналогічна ситуація, зараз, коли ми війдемо в новий бюджетний рік, відсвяткуємо всі релігійні свята, різдвяні свята, я знову ж таки, я розумію, що просто перегляд бюджету, бо, наприклад, є, розумієте, ще такі питання, коли вони одробили, от є постанови Кабінету міністрів, які регулюють чи інші фінансові відносини, є, наприклад, до 20% надбавка, до 50%, наголошують до. І вони дають повну обсяги, але є моменти, де ми, наприклад, треба просто розібратися, бо люди, які дійсно працюють, не віддаються повністю, то їм, напевно, і треба 50 віддати. А комусь і 20, і відповідно, я не кажу, що там, але якщо покрихті всюди зібрати, і культури, ну, всіх, хто фінансується з районного бюджету, і насправді, я не кажу, що ми зразу, я найду 10 мільйонів, бо вони вже, аналізуючи минулий рік, вони не давали таких пропозицій, я десь так дивився, які їхні пропозиції, але я думаю, половину суми ми знайдемо. І якщо аналіз проводить в тому році, що у нас було перевиконання більше 5 мільйонів станом, тобто ми розраховуємо, ми чітко знаємо, що наші всі бюджетні установи, всі, хто фінансується з районного бюджету, їм включно по жовтень місяць не буде бракувати заробітної платні. Але в цьому році у нас було перевиконання за серпень місяць, і в наступному році, я думаю, що ми не зменшимо оборотів, тобто ми будемо досягати тих чи інших. Бо є вже напрацювання, ми вже розуміємо, як ми можемо то реалізувати. І при перевиконанні ми, відповідно, будемо скеровувати кошти. І я думаю, що ми справимося без додаткового фінансового ресурсу. Я не думаю, я впевнений, що ми справимося без додаткового фінансового ресурсу. Так і можете застосувати, що ми в тому році будемо намагатися, по крайній мірі, справитися без додаткового фінансового ресурсу з державного бюджету. Колег, дозвольте вас таке. Цьогоріч, в березні місяці, як я пригадую, Самбірська районна рада вийшла з 5% свого видання. В березні місяці міська рада вийшла з 5% свого видання. Як ви плануєте підтримувати своє видання рівне наступного року? Ну, я зараз вам не готовий сказати, наскільки, який фінансовий ресурс треба для забезпечення власне районної газети, районного часопису, але ми будемо мати можливість на першій сесії, коли будемо приймати програми, і коли в нас, я хочу ще просто сказати, розумієте, тут треба всесторонньо підійти, тому що часопис району виписують і об'єднані територіальні громади. І більшість району все-таки відійшла, вони більш фінансово були спроможні. Якщо районна рада, а ми знаємо, що якщо в минулому році у нас було перехідні залишки більше 4 мільйонів, то в цьому році ми будемо їх мати набагато менше. І якщо буде стояти питання підтримки, ну, я зараз не хочу ставити на терези учасника АТО і районний часопис. Ну, я не хочу, це погане порівняння. Але якщо у нас буде недостатня кількість коштів для того, щоб ми це реалізували, то тому ми десь і запропонували в кінці року, що коли ми будемо приймати програми, відповідні запити ми будемо насилати в об'єднані територіальні громади, щоб вони на території своїх вони мають в рази, наголошую, в рази перевиконання. Тому що та динаміка, яка на протязі 2016 року зберігалася від січня місяця по грудень включно, вони в рази, вони насправді у них були суттєві перевиконання. І я хочу сказати, що вони, я тішуся, що так є, що прийшли з процесом створення нових територіальних громад, відчули в першу чергу мешканці самих територіальних громад, що вони є більш спроможні,
більш мають є ще багато, звичайно, багато законодавчих актів, які треба прийняти на нашій Верховній Раді, щоб врегулювати ті чи інші відносини. Наприклад, розпорядження по самій землі, тобто далі за розпорядженням такої адміністрації. Я рахую, що мали би люди на місцях, керівники об'єднаних територіальних громад, це би мала бути вже їхня прерогатива, тобто вони би мали бути господарями не тільки фінансового ресурсу, а ще й самої землі, і відповідно, щоб вони в повному обсязі могли реалізовувати свої ті чи інші можливості. А на рахунок співфінансування, подивимося, який нас буде, бо я зараз не можу сказати, скільки нас буде не співфінансування, а фінансової підтримки, ми подивимося, скільки ми будемо мати перехідних залишків. І я все ж таки, я як депутат районної ради, я не голова адміністрації, бо адміністрація тобто той чи інший спосіб не надавала фінансового ресурсу для підтримки друкованих видань. І як депутат, побачимо, як взагалі будуть, скільки в нас буде додатку. Якщо в нас буде відповідна кількість, достатня кількість, але я так розумію, що в минулому році не буде в тій кількості, яка була виділена в минулому році. Тому що в нас насправді просто буде, ми не будемо мати того додаткового фінансового ресурсу, який ми мали в минулому році у вигляді перехідного залишку. Але знову ж таки наголошую, якщо, наприклад, я був попередньо говорив з головами об'єднаних територіальних громад, і, наприклад, нам треба на підтримку, ми так умовно не плануємо собі 200 тисяч виділити на підтримку наших сільськогосподарських виробників, подивіться, якщо вони дадуть по 20 тисяч кожні на співфінансування, 20 тисяч, це ж не є багато, 8 громад дадуть, 200 тисяч, це сума звучить правильно, а якщо вони дадуть по 20 тисяч, це виходить 160, і районний бюджет додають 40, і, повірте мені, результат буде дуже хороший. Уявіть собі, 200 тисяч, ми даємо тільки 40, і вони по 20. Аналогічно треба діяти і в тому напрямку теж. Микола Михайлович, чи плануєте ви утворення Брудківської громади бути одним із кандидатів на делеговані? Я не то, що не хочу відповісти, але хочу вам сказати такого. Зараз я виконую делеговані функції, і я голова адміністрації. Не можу сказати, що я там хочу, не хочу, буду, не буду. Люди оберуть, кого вони будуть вважати найбільш сприйняти, більш бачити своїм лідером. Я насправді з Рудківської громади є. Житель, я народився в Луках, колишня територія Рудківського району, зараз проживаю в Рудківській об'єднаній територіальній громаді. Але майбутнє Рудківської громади я думаю, що одна із найсильніших громад району це буде Рудківська, тому що більше 20 тисяч населення, яка проживає в Рудківському кущі, будемо так говорити. Це буде сильна громада, це буде спроможна громада. А як житель громади, нас обирати і бути обраним не заборонено законом. Я зараз не готовий вам сказати, але я ж наголошую, обирати і бути обраним нам не заборонено. Але кандидатувати збирається? Я зараз не готовий відповісти, тому що є ще багато моментів. Я не вірю, що в першу чергу, враховуючи той стан речей, що я зараз як голова адміністрації, я розумію, що інституція представника виконавчої гілки влади, зокрема представником президента, який зараз є на території Самбірського району, не думав відверто, хоча багато було пропозицій, було багато різних міркувань, і мої друзі, і рідні завжди питаються, як ти. Всім кажуть, що піду. Щоб взяти про це, запитати, ти піду, а чому? Якщо кажуть, піду, то. А якщо кажуть, зараз буде, а чому, а може вдалося розвивати, а нам би хотілося, щоб то десь було. І знаєте що, я просто хочу сказати, що ті навколишні села, завжди кажуть, що Рудки найбільше, тобто на території воно буде один із найбільших населених пунктів, і завжди переживають, що виберуть когось з Рудок. І тому було б добре, я не знаю, тобто піду я, не піду, було б добре, щоб вибрали когось з периферії, тобто з якогось села, тому що він зможе в першу чергу Рудка допомогти, тому що Рудка буде центр, це однозначно, а в другу, тобто він буде більше думати вже за розвиток не тільки міста Рудок, а всієї території Рудківського куща. Саме кінчу що ви маєте на увазі? Саме землі хоче Сабачану назвати. А до речі, Микола Михайлович, хотіла запитати, яка співпраця є районної виконавчої гілки влади з Самбірською міською радою у вас за цей рік? Тут питання так можна казати двояко. В принципі, я спілкуючись з міським головою в різних моментах, так і в нас були насправді різні там і заходи, і співпраця, тобто реалізовувалися ті чи інші проекти. І були насправді деколи дуже такі складні моменти, особливо коли медицина, питання медицини стосувалося, питання там іншого розподілу, там ще до кінця не особливо
Бабицька об'єднана територіальна громада проводить такий незалежний аудит, і відповідно всі землі навколо міста Самбора, я знаю, що місто Самбор має серйозні проблеми, і от була видана земля підкладовище, учасники на АТО, земельні ділянки. Ну, так є, ну так воно було, але щодо співпраці з ними, ну як вам сказати, і от я чим хотів закінчити, міський голова завжди каже, тобто його обрали, а не призначили. Ну, я завжди ставлюся того вирішення на те, що обрали, я депутатом районної ради. І насправді він є правий, бо мене призначили, а його обрали. Тобто, ну, посада голови адміністрації не обирається, вона призначається. І в чому є правда? Я то підтримую, але річ в тому, що на рахунок співпраці, ну щоб така була тісна, відверта співпраця, ну тобто ми десь не пересікаємося, але. Коли треба, є якісь проблемні моменти. Так, звичайно, наприклад, якщо на території, якщо зараз район опікувався медициною міста Самбора, значить, питання вирішення оплати енергоносіїв, питання відключення навіть було в листопаді місяці. Ну, були профільні заступники, з міським головою були певні напрацювання. По крайній мірі, не ворогуємо. Отак я скажу. Тобто ми не ворогуємо, але в межах тої чи іншої компетенції, якщо є якісь спільні там. Напрацювання, спільні заходи. Хоча ну, я не хочу сказати, що там сказати, чи місто Самбір в плані економічному сильніший район, зараз перетягування. Я не хочу зараз перетягувати кодру, хто наскільки там краще спрацював чи гірше спрацював. Ми всі добре спрацювали, але власною оцінкою буде відгуки людей. І перше мали би оцінити люди. І тут неправильно стоїть питання, хто би не був, не питання голови адміністрації там Фрей, чи Домчак, чи Кімак, чи Гамар. Питання в іншому. Питання в тому. Знаєте, кожен, коли ми йшли на ту чи іншу посаду, ми декларували ті чи інші цінності. Навіть коли мене призначали в цьому році, в 16-му, я, виходячи на трибуну, представлення, тобто свої плани, які я хочу реалізувати, я як обранець свого роду був, але я тобто, зобов'язувався, тобто в моїх словах я завжди казав, що я хочу зробити і що я буду робити. Ну, я думаю, що, в крайній мірі, я не впевнений, що мені вдалося, то, що я казав, а я знаю чітко, що я казав, що мені вдасться реалізувати, тому що насправді складний час переживає країна, ми відверто в стані війни, але всі намагання, ну я так, знаєте, якщо зробити пропорцію, скільки вдалося реалізувати, а що не вдалося, то я, ну, будемо казати, більшість була зроблено, ну, але, звичайно, є певні недопрацювання, тому що є поняття людського фактору, і навіть кількість тих працівників, які працюють в адміністрації, в структурних підрозділах адміністрації, теж завжди не в повній мірі справляється. Тому що, знаєте, от мені було приємно, коли, наприклад, ми ввели нову таку послугу в нас в соціальній службі, і коли от люди зараз, бо велика кількість субвенцій на хочу сказати, що власне об'єднані територіальні громади щодо соціального захисту практично все залишилося на районі. Тобто всі виплати, всі допомоги, все приймається в районі. І коли я пішов вперше на роботу, я завжди, от, коли проходив, велика кількість черг, яка є в соціальному захисті. Я десь зрозумів, що треба вдосконалити, треба просто впорядкувати. Тобто, тому що люди, якщо вони не задоволені, стоячи 2-3 години в тому чи іншому, під тим чи іншим кабінетом, починають говорити, починають завжди казати, наскільки влада негативна. Навіть не то, що вони там отримують ту чи іншу пілю, ту чи іншу, але ну, вимушені стояти і свій час тратити на те, щоб просто прийти в чергу. І я тоді десь запропонував так. Спільно з заступниками, така була нарада, я порадився, покликали всіх працівників соціальних служб, я сказав, ми ввели нову штатну одиницю архіваріуса, яка, власне, порядковувала ту чергу. Люди можуть той чи інший спосіб чи зателефонувати, чи зайти, наприклад, хочуть йти завтра на прийом, чи навіть сьогодні сидячи вдома, вони телефонують, кажуть, я хочу прийти, здати допомогу до такого-то спеціаліста. Тобто люди вже знають, що їм треба, або телефонуючи тому працівнику, вони кажуть, мені треба завтра, я хочу там здати чи на соціальну допомогу, чи на субсидію, чи хочу забрати якийсь там документ, чи хочу отримати пояснення. І їх записують, ведеться журнал, їх записують на ту чи іншу годину, і це відповідно знімає напругу. Тому що, якщо, наприклад, особливо жителі району, вони приїжджають переважно ранку 9-та година, і вони розуміють, що якщо, наприклад, на один сторону, але вони приїжджають не тільки по питанню, вони ще йдуть різні продукти, тобто є різні життєві потреби у них в самому місті Самбори. Вони ж розуміють, вони приїхали собі, пішли собі, вирішили всі свої господарські чи будь-які інші питання. І відповідно на один сторону прийшли, і вони знають, що прийшла така-то година. Вона прийшла і каже, я така-то, прошу, ви ще раз собі йдете. І це знімає соціальну напругу. І насправді ну, це нам вдалося. І я думаю, що в майбутньому ми будемо
ну, таку талонну систему, такий напрямок, ми будемо старатися вдосконалити, старатися, щоб люди просто не приходили, або, наприклад, навіть, ну, я розумію, що якщо бабця пенсіонер, вона не має доступу до інтернету, не має до різних там електронних носіїв, але особливо молодь. Тобто, якщо в них є відповідний запит, є, і вони ту чи іншу послугу їм потрібно, вони відповідно відправляючи на нашу соціальну службу, вони собі зможуть, не стоячи в черзі, не їдучи в Самір, не в повній мірі відповідь, яка буде потрібна, чи субсидія, чи допомога, але є в нас багато молодих людей, які насправді користуються пільгами і підтримкою державного бюджету. На що плануєте у 2017 році скеровувати свої зусилля в першу чергу? Чи є у вас якийсь план? Ну, знаєте, я наголошував, які в нас були пріоритети в 2016 році. Я першим, що я казав, це дороги. Насправді, кількість дороги, яка була відремонтована, ну, велика кількість дороги, тому що не проводилися такі масштабні роботи по ремонту доріг. І я думаю, що ну, пріоритет собі ставлю, я вже казав, що в державному бюджеті на наступний рік заложено. Всі ми розуміємо, що без державного бюджету, тому що місцевими бюджетами ми не зможемо. Ні, насправді комунальні дороги ми можемо ремонтувати якісь такі невеличкі проекти, ну, будемо говорити до мільйона, але такі масштабні, щоб я більше 10 мільйонів, я вже наголошую, що нам пішло в район, ми не зможемо фінансувати з районного бюджету, бо насправді ми не є настільки фінансово-економічно незалежна територія. І, ну, перше, це будуть дороги, звичайно. Буде продовжуватися робота. У нас багато є об'єктів, які ще нам треба відремонтувати, які ще нам треба просто підсилити. Але я знову ж таки наголошую, що ми тут зараз, коли ми вже писали проекти, і ми минулі роки ми завжди старалися вікна поміняти, двері поміняти, зробити ремонт фасадів, ремонт внутрішніх кабінетів та приміщень, то зараз ми, якщо ми вже, наприклад, націлюємо людей, які пишуть проекти чи мікропроекти, ми вже стараємося, щоб вони писали не тільки ремонт, а вже і придбання обладнання. Бо ми розуміємо, якщо ми відремонтуємо ФАП і він буде гарний всередині і відповідно ззовні, але коли людина прийде і немає відповідного медичного обладнання елементарного, чи здати той чи інший аналіз, чи протестувати, чи просто, ну, профілактикою. Тобто ми розуміємо, що зараз забезпечення, навіть останній приклад, який зараз на території Самбірського району, наголошую, на території Самбірського району, але без об'єднання територіальних громад, нам вдалося завдяки співпраці України і Республікою Китай, Народною Республікою Китайською, значить, 35, власне, в грудні місяці 35 комп'ютерів було надано для шкіл району. Ну, це позитив, тому що ми розуміємо, що електронний вік, діти повинні навчитися, а щоб навчитися, треба на якомусь обладнанні, яке відповідає тим чи іншим стандартам. І тому ми будемо скеровувати всі зусилля, щоб не тільки ремонтувати будівлі, але й хочемо, щоб придбати нові сучасні обладнання, яке дасть можливість удосконалити, покращити роботу тій чи іншій галузі. Ну, знову ж таки, ви задавали перед тим питання, як ми будемо виходити з тих моментів щодо заробітної платні. Я тут просто питання не виплати заробітної платні, що ми повинні думати про учня, повинні думати про пацієнта. Ну, знаєте, завжди кажуть, от кожен, хто приходить, каже, створити умови для того, щоб прийшов інвестор. І, ну, я ж не хочу бути голослівним, пообіцяти, а потім не виконати, тому що, власне, ми ті всі індустріальні майданчики, запити, напрацювання, які ми десь хочемо реалізувати в той чи інший спосіб. І зараз сказати, що, наприклад, я розумію, що реально ми можемо, зараз підтримка аграрного виробництва і аграрного нашого виробника, це є додатковий фінансовий ресурс. Якщо у нас є 42 тисячі гектарів землі, і в цьому році, з яких обробляється умовно, станом на 1 січня 2016 року, їх оброблялося більше 60%, а зараз більше 80%, це позитив, це є позитивна динаміка, тому що це є додатковий фінансовий ресурс в вигляді ПДФО сплати. І відповідно, ну, ми розуміємо, що ми є аграрний район, і в тому напрямку ми маємо діяти. Бо у нас немає вибору, бо зараз ми самі розуміємо, що зараз, якщо зараз навколо міста Львова, особливо це Гордоцький район, Яворівський район, Жовківський район, всі інвестори, які прийшли в Львівську область, переважно вони зайшли в ті райони, де розвинута інфраструктура. І на наступний рік планується ремонт дороги, який вже був започаткований в Ужгород, на Відрівську, Самбір, Старий Самбір, Турка до Перевалу. В цьому році планується капітальний ремонт дороги Самбір-Львів.
І вже зроблена проєктна документація, вже десь мав можливість ознайомитися. Тобто в цьому напрямку буде побудовано нових 16 зупинок власне, в населених пунктах. Ну і наголошую, що капітальний ремонт, це означає, вони будуть, це буде зроблено і відливи, і відбойники, нові знаки, бо тут робився на напрямку, робився середньопоточний ремонт від Самбора до старого Самбора на Турку. Ну і, звичайно, от ті напрямки, які от вдалося зберегти, ми знаємо, що один із найбільших платників – це є Ралівська сонячна станція. Я вже наголосив, що в цьому році планується ще дві черги побудувати. Це буде Курбаєвичі і буде Городище. Відповідно, будемо сприяти нашим виробникам, які в районі Воютичі. Вони планують в цьому році отримати ліцензію на виготовлення технічного спирту, бо зараз вони роблять тільки мочі скла. Воютицька кераміка. Ну і звичайно, я думаю, що от, власне об'єднані громади вони мають бути тою рушійною силою. Ми бачимо, що на прикладі Бабинської ОТГ зараз багато, тому що вона навколо Самбора має велику кількість землі, це земельні податки, а найбільше це акцизного податку, бо всі території, майже всі заправки на території Біскоїцької об'єднаної територіальної громади, акцизний податок поступає їм. І вона, розуміючи, йдучи на випередження, вона зараз кошти, які були спрямовані, це її заслуга, я просто хочу сказати, що як вони рухаються, кошти, які були скеровані для розвитку інфраструктури, вони собі купили сміттєвози і купили собі нового трактора Т-82, тобто вона і ковіти буде чисти, і відповідно прогортати сніг. Тобто вона розуміє, що двоє людей будуть мати роботу, це відповідно податки будуть, і послуги вона буде надавати не тільки свої об'єднання громади, а вже вона каже, а я готова там чи Калинову, чи Лукам, чи будь-які об'єднання навіть для району надати послуги, але платні. І ми розуміємо, що це буде розумно, тому що вони будуть заробляти самі на себе. Залежить, якщо вже у вас нема запитань, мені насправді, ну я просто хочу сказати, що в мене перша прес-конференція. Знаєте, я не то, що там кажу, що там чоловік публічний, там хочу спілкуватися, не хочу спілкуватися, знаєте, але я хочу вам сказати, що я завжди, коли я кажу це слово, я його дотримуюся. Рідко в мене в житті таке буває, що я знову наголошую навіть останній факт, що я сказав, що буде так, але я його не дотримую. Ну, це моє переконання, це моє кредо, але я завжди стараюся так, якщо я щось кажу, стараюся доводити його до кінця. Тому передень новорічних свят, передень Різдва Христового, я зичу всім мешканцям району, ну і зокрема вам, мешканцям району, мешканцям міста, добра, миру, злагоди, любові. Ви знаєте, 16-й рік був насправді складний в плані фінансового, ми вже тут піднімали питання виплати заробітних. Була така напруга певна, напруга в суспільстві така, знаєте. І я хочу, щоб в 17-му році такі моменти, а вони будуть, бо насправді той, хто не працює, той не помиляється. Можливо, будуть якісь певні моменти, можливо, будуть якісь напрацювання, але вони будуть обов'язково. Тобто тут я впевнений, що це, що нам вдалося реалізувати в цьому році, а я наголошую, я вже відхиляю цю тему, але не бажаю, я наголошую на тому, що в наступному році максимум зусиль доложу для того, щоб всі відчули, що є представники влади, представники тих людей, які хочуть щось робити на території району, і щоб їх було більше. Тому я зичу всім вам, вашим родинам, родинного тепла, Божої опіки, гарно святкувати всі свята. Звичайно, не зловживати в тій чи іншій мірі святкування, але з доброю душою, з добрими намірами перейти в 17-й рік. Знаєте, якщо, наприклад, я вже кажу і буду казати, якщо були в цьому році якісь такі, знаєте, ну, недобрі вчинки, недобрі справи, забудемо їх, бо насправді ми маємо прощати, ми маємо рухатися вперед, ми маємо здобувати, і ми це будемо робити. Тому я дякую вам всім, насамперед, районній раді, адміністрації, вам як журналістам. Ну, звичайно, було багато моментів, але я думаю, що це добре, тому що відкритість і ваш завжди всебічний контроль над всіма процесами, які відбуваються в адміністрації і в районі. Тому я думаю, що ваші наміри в 17-му році не зменшаться, а наоборот збільшаться. І від того, яку інформацію ви подаєте і як ви на ті чи інші події реагуєте, відповідно про нас судять жителі району. Дякую. Цікаву виставку про жіночі історії львів'янки Олександра Личак можна було побачити цього тижня у музеї Олеся Курбаса.
У музеї Олеся Курбаса відбулася виставка робіт львів'янки Олександра Личак під назвою «Жіночі історії». Це друга авангардна виставка за рік у даному музеї. На культурне свято завітали члени районної асоціації інвалідів. Мало того, гості свята не лише прийшли отримати естетичну насолоду, але й поділилися віршами та різдвяним настроєм, тому у музеї лунало багато колядок та віршів. Після коляди «Добрий вечір тобі, пане господарю», якою відкрилася виставка, виконуючи обов'язки директора музею Любов Тепла продекламувала вірш Ліни Костенко та привітала художницю з відкриттям виставки. Той клавесин і плакав, і плекав чужу печаль. Свічки горіли кволо. Старий співак співав, як пелікан, проціджуючи музику крізь воло. Він був старий і плакав не про нас. Той голос був, як з іншої акустики, але губив між люстрами романс прекрасних слів от квітлі вже пелюстки. На голови, де наче солові, своє гніздо щодня звивають будні, упав романс. Як він її любив і говорив слова її незабутні. Він цей вокал підносив як бокал. У нього був метелик на маніжці. Якісь красуні всупереч вікам до нього йшли по місячній доріжці, а потім зникла музика, антракт. Усі мужчини говорили прозою, жінки мовчали. Все було не так, їм не хотілося пива і морозива. Старий співав без гриму і гримас, були слова палкими і несучасними. О, заспівайте, дівчині, романс, жінки втомились бути непрекрасними. Як зізналася сама художниця, роботи якої уже побували у Німеччині, Білорусі та Польщі, виставка «Жіночі історії» створена для того, щоб привернути увагу до теми жіночності. Насправді я, скажу чесно, трохи хвилювалася, тому що я того разу, і кожного разу, коли роблю виставку, у мене виходить щось інше. І цього разу в мене таке вийшло доволі історії сучасного мистецтва, тому я напевно полювалася, тому що мені здавалося, що в маленьких містах люди тяжіють більше до класики, то чисто такого класичного. А в мене вийшло таке, що дуже експресивне і таке більше абстрактне, і я переживала, як це. Але це, напевно, неправильно так хвилюватися. Тобто треба робити так, як воно йде від душі, і воно, значить, раз воно так робиться, значить воно так правильно. От, я люблю сучасне мистецтво, абстрактне мистецтво, я люблю за те, що воно дає простір нашій уяві. Тому що коли ми дивимося, наприклад, на картину, де ми бачимо там красивий пейзаж чи, там, чи якийсь натюрморт, і ми милуємося, і воно дає нам естетичне задоволення, але ми знаємо одразу і ми розуміємо, що це. Абстрактне мистецтво, воно дає простір для уяви. Якщо ми бачимо якісь там кольорові плями, то ми можемо там не бачити нічого, чи давати свободу своїй фантазії і бачити, наприклад, якісь там звичайні плями, там якісь сили космос, чи там, чи навпаки, якусь душевну рану. Чи, тобто абстрактні плями, вони допомагають нам фантазувати, і мені здається, що це якось допомагає пізнавати свій внутрішній світ. І я якісь такі свої внутрішні переживання, свої думки і роздуми на рахунок своєї власної жіночності, жіночності взагалі, намагалася того разу передати за допомогою власне цих кольорів, цих абстрактних форм. То трошки вони є обмовлені, то трошки якихось речей побутових, і все це якось докупи, і вийшло таке. Я дуже вдячна всім, хто допоміг мені сьогодні. На завершення виставки художниці Олександрі Личак побажали многоє літа. Підсумковий огляд тижня завершується. Для вас працювала ведуча Юля Шиян.
Щиро вітаю усіх з прийдешнім Новим роком. Бажаю любові, щастя, добра, миру і благополуччя. Будьте щасливіші, здоровіші і веселіші попри все у Новому році. А ми з вами прощаємося до наступних вихідних. Гарного усім вечора і щасливого передріздвяного тижня. Бережіть і любіть себе і Україну. З Новим роком!